вона знімає короткометражки і обожнює український кінематограф. Вчиться журналістиці і читає запоєм. Перше цвітіння цієї весни, я ні на що не чекаючи, надвечір споглядаю сонце, що опускається в росу на молодій траві. Споглядаю, як красиво квітнуть дахи і вулиці, квітнуть бліді обличчя перехожих. Авторка зворушливих, завжди свіжих поезій Анна Юдченко – така собі акула в океані сучасного мистецтва, а її тендітність – лише омана зовнішності. Тільки я стаю, зачарована співом маленької дівчинки, що співає так тихо і невинно, як тільки можна любити цей світ.